Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 30 травня, п'ятниці. Сьогодні у випуску. Останній дзвоник, як свято радості і суму. Сьогодні школи прощаються з випускниками. Білі і пухнасті суми. Городяни скаржаться, чиновники рубають дерева. Алергологи розвінчують міфи. Розмай. Більше 200 дітей з особливими потребами взяли участь в унікальному фестивалі Сумщини. Свято радості і суму. Сьогодні школа відпускає учнів на заслужені канікули. А от для декого дзвоник пролунав востаннє. Наша знімальна група навідалася на свято останнього дзвінка до першої гімназії та 12-ї школи. Чи сумуватимуть за навчанням сумські школярі – далі в сюжеті. Два в одному. Сьогодні на спільному подвір'ї прощаються з учнями перша гімназія та школа номер 12. З кимось до осені, а з кимось назавжди. Найбільша увага випускникам. Теплі слова, спогади, пісні і традиційні настанови від найменших. Хлопці всі, як дяді Стьопи, а нам іще й рости, рости. Вам, напевно, всю Європу видно з тої висоти. У 12-й школі навчається більше 700 дітей. 40 з них віднині стають на дорогу дорослого життя. Це святковий настрій, піднесення. І, звичайно, згадуєш себе колись і переживаєш, ніби ти сам приходиш на цей останній дзвоник. І з кожним випуском залишаєш свою частинку душі, серця своїм випускникам. Тим більше вони не просто мої випускники, а мої учні, яких я навчала один і інший клас, яких я дуже люблю і, звичайно, буду за ними сумувати. Не приховують свої почуття і рідні випускників. Люблю, кохаю його і хочу миру на землі в нашій країні, благополуччя, щастя і добра всій нашій країні. Конечно, это радость в большей степени, это радость и надежда на что-то новое, позитивное и лучшее. Как для своего ребенка, так и для общества в целом. Мы хотим, чтобы ему счастливо в жизни, чтобы он правильно нашел свою дорогу. Ну, спасибо школе, что воспитывала. Ну, за все, в общем, спасибо. Мы дуже волнуемся, может, не то говорим. Так что, настоящим гражданином Украины. За це можна не хвилюватись. Тут навіть стіни пронизані патріотизмом. Жовто-блакитні кульки, гімн на зубок, вишиванки. Цікаво, що найбільше любителів українського одягу серед початківців. Їм подобається, вони навіть на волосся бантики жовто-блакитні одягають, це вишивають, вчаться, розповідають, що бабусі їм вишивають уже сорочки, так вони замовляють, щоб їм вишивали. Дуже подобається, це дуже цікаво, патріотично. Тим часом випускники дякують вчителям, кружляють у вальсі і відпускають у повітря символ дитинства. Радість і сум. Взагалі-то радісна від того, що ми нарешті закінчимо школу, вступаємо у доросле життя. А сумна за те, що ніколи більше не повернемося до цього рідного нашого другого дому. Крок в доросле життя. Ну, він проминув для мене гарно, я більше здобув нових знань, з друзями познайомився. Ну, загалом все добре для мене прийшло. Звикли тут кожен день перебувати, приходити на 8-му годину. До людей звикли, а тепер треба звикати до нових. Взагалі дуже цікаво було і дуже сумно прощатися зі школою. Хочеться повернутися у ті часи, коли вчителі також вважали нас з маленькими дітками, коли за нас можна було, хтось за нас відповідав, а тепер ми рушаємо у дорослий путь, у доросле життя, і тепер всі проблеми, все кладеться на наші плечі, і вже дорослі, вже сумно. На прощання в небо летять голуби, і звучить той дзвоник, який більше не покличе випускників на урок. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Останній дзвоник пролунав для понад 6 000 випускників області, у тому числі для вихованців Штепівської школи-інтернат. Вже традиційно з урочистим днем своїх підшефних привітало Сумиобленерго. Усміхнені обличчя, білі банти та форма – такими їх запам'ятають вчителі.
Саме педагоги Штепівської школи-інтернат замінили дітям тепло рідної домівки. Випускники зізнаються, у пам'яті про школу тільки найкращі спогади. Не хватати не сильно. Все, чого вмію, навчили мене в цій школі і дуже вдячна. Практично виросту тут і все хороше стається в пам'яті. Урочиста лінійка, святковий концерт. День, на який чекали увесь рік. Цими стежками вони проходять востаннє. А дзвоник сповіщає про початок чогось незвіданого. Ось вона, зворушлива мить прощання з дитинством, про яку будуть згадувати ще не раз. Я буду дуже-дуже за ними сумувати. Я хочу побажати нашим випускникам, щоб в них було нормальне життя, щоб в них сім'я була хороша, і вони щоб вибрали свою професію. Який саме шлях обрати, 11-класники вже визначилися. Ми плануємо у вересні поступити в училище і далі навчатися у повсякденному житті. Завжди підкажуть та підтримують словом і ділом. Радісну мить із випускниками ділять справжні друзі. У найважливіші моменти їхнього життя – поруч із штепівцями енергетики. Нам дуже приємно бути тут. Хочеться, щоб це заведення стало ще краще, ще краще. Тут дуже трепетно відносяться до дітей, стараються дати їм все-все, найважливіше, найважливіше. І нам дуже приємно допомагати і відчувати, що це дійсно комусь треба. Сьогодні їх зірковий час, позаду домашні завдання, попереду години дружнього спілкування та підготовка до випускного. Гуркіт машинки не вщухає ні на мить. Тут знаходиться святая святих – кімната із сукнями. І наші дівчатка будуть у випускних платтях, які шили своїми руками. Старалися ми, щоб сьогодні наші дівчатка були красивими. І я думаю, що у нас все вийшло. Дерев'яна булава, кухонне приладдя та навіть церква – це гордість талановитих хлопців. Рукотворну красу роблять на спеціальних верстатах. Їх вихованцям подарували енергетики, аби діти повноцінно розвивалися. Цього разу привезли фарбу. Приймайте такий подарок. Я думаю, він буде дуже потрібний вам в господарстві. У вас тут така от весіння красота, і тому к началу літа дозволить вам ще більше обновити, украсити ваше замечательне заведення. В цей святковий день нам дуже приємно зустрічати гостей, які допомагають нам в збереженні, підтриманні і збагаченні матеріально-технічної бази закладу. Ми отримали фарбу, якою ми підготовимо навчальний заклад на оцінку відмінно до нового навчального року. І дітям буде приємно прийти на 1 вересня на навчання. Заклад, що став домівкою для понад 100 вихованців, Обленерго відвідує регулярно. Наступного разу сюди приїдуть вже восени, аби привітати тих, у кого випускний ще попереду. І нехай, говорять шефи, не усі з вихованців стануть банкірами чи лікарями. Головне, що завдяки підтримці небайдужих вони повірили у свої сили. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. Випускні у звичайній школі свято насичене. Що вже казати про школу мистецтв, де вміють влаштувати грандіозне танцювальне та співоче дійство. Саме так з розмахом та драйвом своїх випускників привітала садівська школа мистецтв. На святі у селищі побувала і наша знімальна група. Садівська дитяча школа мистецтв є осередком талановитої молоді з майже половини Сумського району. Наша школа є філіальною. Садівська дитяча школа мистецтв нараховує 5 філіалів, які розташовані на території Сумського району. Це село Червоне, село Стецьківка, Северинівка, Сула, а також село Терешківка. Філії розташовані на базі загальноосвітніх шкіл. Працюють, напрацьовують, є досягнення. Саме ці досягнення учні та викладачі школи показали громаді садів на звітному концерті. Концерт, звичайно, складений з кращих виконавців з учнівського контингенту школи та кращих виконавців-викладачів школи. Нам вдалося додати в цьому році до цього звітного концерту, так це те, що у нас ми змогли. Нам вдалося створити два колективи творчих – це дитячий хор «Крила надії», а також камерний оркестр. Звітний концерт і водночас випускний для найстарших учнів. Сьогодні вони залишають шкільні коридори та йдуть у доросле життя. Однак не забувають про тих, хто пройшов цей довгий творчий шлях поруч з ними. Тож сьогодні спасибі за все. Жарти, витівки наші, пробачте нас. Нас життя вже на крилах несе.
В невідомі, незвідані далі вам доземно вклоняємось ми. За любов, за турботу, горіння ми дорослими стали людьми. Тож спасибі за ваше терпіння. На сцені з випускниками їх батьки, які не перестають дякувати викладачам садівської школи мистецтв за те, що зробили з їх малечі справжніх майстрів своєї справи. Я хочу подякувати кожному викладачу школи мистецтв за ту працю, яку вони вклали в наших дітей, тепер вже в нашу молодь, і побажати вам і надалі таких творчого натхнення, здоров'я, щоб вас було здоров'я повне і фізичне, і далі працювати, навчати ще багатьох дітей, бо наші талановитих дітей дуже багато. Викладачі компонують, диригують, співають і танцюють разом з учнями. Саме тому 2 години концерту проходять на одному подиху творчо і натхненно. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Випускники є, але випускати їх сьогодні не будуть. На Сумщині для 350 засуджених та ув'язнених пролунав останній дзвоник. Більше півсотні з них отримали атестат. Які перспективи чекають на випускників, що перебувають в установах пенітенціарної служби? Далі у сюжеті. Лунає дзвоник, втім, мовчазні учні чекають на інший знак. Свято прийде тоді, коли закінчиться строк ув'язнення. А сьогодні просто урочиста лінійка. Ані першачків, яким зазвичай передають естафету, ані батьків з квітами тут немає. Да, вони совершили преступление, вони під слідством. Но тим не менее, це діти, і їм потрібно допомагати, їх потрібно підтримувати. І навіть те, що вони оказались тут, это, я считаю, прежде всего, вина нас, взрослых, где-то не досмотрели, не помогли, не поддержали. Ярослав Варламов у слідчий ізолятор потрапив місяць тому. За що – відмовчується. Натомість охоче розповідає про урок, що засвоїв на все життя. Душа більше, звісно, інформатика. Я в курсі був на оператора комп'ютерного набору. Ну, звісно, тут, звісно, не хоті, але краще, звісно, на свободі. Я желаю всім, звісно, не попадати сюди. Керманнич ізолятору впевнений, стимулювати учнів просто необхідно, бо навчання за ґратами не лише дає знання, але й перевиховує. Щоб це була не камера тюремна, а приміщення, ну, таке, яке підходило більше до гуртожитка. Тобто у нас зараз немає двох'ярусних кроватів. Є одноярусні кроваті, у них є гаряча холодна вода на сьогоднішній день. Значить, ми забезпечуємо в повній мірі їх харчуванням, комунально-побутовим забезпеченням. Підопічні не хуліганять, справно гризуть граніт науки. Відвідуваність у неволі 100%, хоча і без щоденників. Успішність наших засуджених нічим не гірше, ніж в звичайних школах. Були приклади, коли наші засуджені, здаючи ЗНО, набирали бали навіть вище середнього по області. З майже півсотні цьогорічних випускників, що знаходяться в різних установах пенітенціарної служби Сумщини, 17 засуджених подали заявки на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. І вже з 1 червня виборюватимуть сертифікати. Як правило, засуджені вибирають юридичні факультети вищих навчальних закладів, і також економічні. Перевагу віддаю все ж таки юридичним. Тобто планують ставати правозахисниками, займатися правом. З нагоди свята – подарунки від благодійників. А потім випускники повертаються до своїх камер. В них є час поміркувати над тим, яку професію обрати на волі. Ніна Повстовська, Сергій Матенко, АТВ. Білі і пухнасті Суми. Городяни скаржаться, чиновники рубають дерева, алергологи розвінчують міфи. В чому ж загадка пуху? Чи потрібні місту тополі? Та чи зможуть сумчани дихати на повні груді? Під літнім снігом гуляла Наталка Лисенко. Літній сніг або біле нашестя. З приходом літа сумчани борються не тільки зі спекою, а й з тополиним пухом. Останні 2 тижні сумчанам нічим дихати. Відсутність дощів сприяла тому, що пух почав подорожувати містом. Але такому сусідству мало хто радіє. Заважає, дуже заважає, тому що нічим дихати. Що він до тебе в рот летить? Глаза чешуться від тополиного пуху.
Желательно, чтобы его не было. Мешает дышать нормально, ребенку мешает дышать. У ребенка аллергии что-то бывает. Лікарі ж спростовують міф, що саме пух є причиною аллергии. Головна его небезпека в том, что он переносит пилок інших рослин. Звідси и неприємні відчуття, але боротися з ними можна. Если это дети, то прогулки все-таки меньше осуществлять в тех местах, где тополиный пух. Одевать защитные очки. Есть специальное средство, как бы оно распыляется в нос, и оно профилактически действует, блокирует, покрывает такой пленочкой слизистую носа и не вызывает раздражающего влияния при попадании тополиного пуха. Сумські чиновники вже не перший рік ламають голову, як бути з тополями, бо сумчанам вони заважають, але місту вкрай необхідні. Ну, повністю тополю не потрібно вирубувати. Все-таки це дерево, правильно сказали, що воно йде як кисень і дуже добре очищає повітря від викидів сірки. Ви знаєте, у нас хімпром поряд знаходиться, так? Тому і тополю в свої ті роки, в 50-ті роки, було висаджено дуже багато. З 96-го року нові тополі у Сумах не садять. Та й без того їх кількість сягає 10 тисяч. Аби сумчанам легше дихалося, зеленбудівці пропонують частково замінювати пухнасті дерева іншими насадженнями. Планувати їх потрібно, але потрібно проводити планову заміну таких дерев, які є не тільки з пухом, але і аварійними. Це дерева, в першу чергу, які знаходяться над пішохідними доріжками, над доріжками, проїзними доріжками в парку. От. Заміна цих дерев дасть певний результат, через якусь певну кількість років дасть певний результат. Лісівники знають інший спосіб, як бути з тополями і без пуху. Нібито в розсадниках італійці спромоглися тополю чорну вирощувати чоловічі особини. Які не дають пилку, які не дають пуху. Поки посадовці з науковцями розмірковують, сумчани борються із тополиним пухом по-своєму, дехто навіть вогнем. Останніми днями пожежонебезпека в місті зросла в рази. Відтак фахівці закликають бути розсудливими, аби біла та пухнаста проблема не стала катастрофою. Наталка Лисенко, Сергій Митенко, АТВ. В селі Рибці, що на Сумщині, відбувся 11-й фестиваль «Розмай». 16 творчих колективів з усіх куточків області, більше 200 учасників демонстрували свої таланти. Головна мета заходу – дати можливість дітям з обмеженими можливостями розкрити свої здібності. Усіх учасників фестивалю зустрічають веселі герої улюблених дитячих мультфільмів під акомпанемент справжнього військового оркестру, що виконує популярні мелодії. Фестиваль – це не тільки творчі конкурси, а й розважальна програма. Козацькі розваги, катання на човні, мальовничим озером, прогулянки велосипедом та навіть конями. Будуть три майстер-класи. Майстер-класи, які будуть давати наші педагоги нашого центру. Також буде шоу на конях. До нас завітає наш місцевий артист, співак Жадан Василь, який порадує наших дітей. Відкриває «Розмай» виставка дитячих робіт. Тут і декупаж, і традиційні українські ляльки-мотанки, і вироби з кераміки. Роботу своєї доньки Юлії представляє пані Оксана. «Голуби миру», виконані у техніці «Батік». Ми обратились к батику сначала с точки зрения арт-терапии, потому что нужно было восстановить моторику, работа с красками успокаивает, преобразует, скажем так, творчество, да, ребенка, психологически настраивает на позитив. Поэтому, в общем-то, теперь стараемся развиваться на эту тему. Картини ще однієї юної художниці Даші Безкостої знають в усьому світі. Минулого року дівчина перемогла у всеукраїнському конкурсі «Гордість країни». Незабаром роботи Даші побачить Нью-Йорк.
А на розмай привезли одну з останніх картин – квітку фуксії. У нас уже традиція, ми завжди приїжджаємо на цей фестиваль, Дашу приглашають, її раді бачити. Фестиваль розмай, і дуже приємно, що за нею не забувають, що вона приймає участь практично везде, во всіх фестивалях, во всіх виставках. Це дуже приємно, що все-таки такі, як Даша, мають місце бути взагалі в цілому. Наталя Хабленко вже 15 років розкриває дітям з особливими потребами секрети різних мистецтв. Та насправді, говорить, відкриває новий світ і для себе. Це самые трудолюбивые дети, потому что у них не слышно такого, я не знаю, как я не умею, как у них я сам, я сделаю, я сама, то есть они учат, они дают силы нам, учат нам нас, наверное, работать. Вот, поэтому и очень мы стараемся, чтобы они в дальнейшем своими руками могли сделать что-то полезное для себя и для других, и я думаю, что это повысит їх соціальну значимість, повисить їх самооцінку. Головна родзинка реабілітаційного відділення в Рибцях – іпотерапія – лікування конями. Унікальний метод при захворюваннях на ДЦП та інших тяжких недугах. Наразі тут 5 робочих конячок. Для найменших пацієнтів нещодавно придбали ще 2. Для взагалі маленьких діток у нас недавно приобрели лошадок гуцульської породи. Це у нас Роза і Медуза. Вот, они у нас низенькие, этим очень удобно страховать. И ребенок, допустим, когда первый раз приходит на занятия у нас, он чувствует себя комфортно. Вражені побаченим, представники влади обіцяють всіляку підтримку та корисні подарунки юним талантам. Найближчим часом при внесенні змін до бюджету буде декілька таких цікавих подарунків. Це буде кілька дитячих площадок. Ну, одна з них, мабуть, тут. Зараз вирішують, але це будуть вирішувати саме керівники соціальних закладів, бо, ну, власне, їм видніше, вони більш компетентні в цьому питанні. Учасників дійства збирає святковий концерт. На сцені хореографічні та вокальні колективи змінюють майстри художнього читання. Гляньте, яка Україна чарівна, гарна, немов би казкова царівна. Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Зустрічаємо літо. До зустрічі!